Прихилити коліно і сказати по-простому: Марина Ігорівна Машкіна, я тебе кохаю. Я не хочу навіть уявляти, як воно там жити без тебе. Тож сподіваюся, ти погодишся на цей тривалий шлях разом зі мною. Кохана, виходь за мене, будь ласка. Кільце у тебе в руках, ось так ми вирішили. Я почув те, що хотів почути. Тепер тягар впав. І можна, мабуть, ось зараз трошки видихнути ще разів з п'ять. І мені коментувати футбол, а всім іншим дивитися футбол. Кохана, я нас вітаю. Що тут скажеш? Що тут сказати? Я ще зараз сам сльозу почув. Ще на одну футбольну родину стає більше. Марино, Вадиме, вітаємо вас від цього серця. Нехай ваше кохання живе довго-довго і міцніше з кожним матчем. Бережіть одне одного. Ну, я так розумію, всі ми тепер запрошені на весілля. Будь ласка, за емоції. Ого, нас тут багато, але, ну, звісно, ну, куди ж тепер? Ми разом цей шлях подолали. Мені, ну, я всім дуже дякую за допомогу, всім, хто поза кадром лише.